Коли Петр I заклав на Балтійському узбережжі Петербург, аби «Ацель грозить ми шведу будем», то за агресивною риторикою було сховане дуже глибоко потаємне бажання продати себе, свою державу, як державу-проститутку. Справа в тім, що Московія ніколи не могла запропонувати світу свого, чогось оригінального, а навпаки лише крала в сусідів. Казки, історію, мову, одяг, кухню. Навіть їхній Срібний вік, їхня вся Толстоєвщина – це банальне переписування дійсно великого західноєвропейського мистецтва. Все, що дійсно руські робили бездоганно, це нещадно грабували природні ресурси та продавали їх на Захід за валюту, торгували собою. Це нині газ, нафта, діаманти та золото, а за часів Петра I це були, наприклад, соболя, які складали 3/4 російського експорту. Це був ліс. Адже європейці на той час майже повністю вирубали свої ліси. Це був поташ або карбонат калію для суконного виробництва. Для виготовлення 1 кг поташу треба було спалити 1 тонну лісу. Ще і Воня Грозний окупував Нарву, аби прокласти найкоротший шлях до Європи саме для експорту хутра, або як його ще тоді називали, м'якого золота. Правда, шведи врешті відбили це місто під час Ліввонської війни і в ході захоплюючого процесу демілітаризації утилізували аж 7 тисяч хороших русських, що на той час було колосальною цифрою. Так, це була війна саме за контроль над експортом тодішньої російської нафти – пушнини. Бо після втрати Нарви її довелося відправляти аж з Архангельська через Біле море, а це дуже довго і страшенно затратно. Саме тому Петр збудував Петербург – ключ до всього Балтійського моря, як спосіб контролю за найкоротшим шляхом до Європи, до Атлантики, до величезних світових ринків. Минув час, і хутро, поташ та ліс замінила нафта і газ. І ось уже трубопроводи пішли по дну Балтійського моря, які мали зміцнити стратегічний союз Москви і Берліна. Але вторгнення Росії до України, а потім і вступ Швеції та Фінляндії до НАТО прирекли стратегічне партнерство Росії та Німеччини на крах. Тепер Балтійське море – це Британське озеро. Саме Лондон дав гарантії, що у випадку нападу Москви на Гельсінкі чи Стокгольм в міжчасі їхнього приєднання до НАТО оголосить війну Росії. Саме Лондон вирішив питання з Ердоганом, який врешті зняв усі претензії до вступу скандинавів до НАТО. Саме Лондон тримає парасольку безпеки над Польщею та 3 балтійськими країнами – Литвою, Латвією та Естонією. Саме Лондон відверто погрожує Москві ядерним ударом у відповідь, а його армія вже готується воювати в Україні. 24 серпня міністерка закордонних справ Великобританії Ліз Трас, яка восени майже напевне стане прем'єркою, заявила, що готова застосувати ядерну зброю, навіть якщо це означатиме ризик глобального знищення. А 22 серпня британський таблоїд The Mirror з посиланням на ворон офіцера Пола Карні та генерала Річарда Даната повідомив, що військовослужбовців британської армії закликали бути готовими до відправки на війну в Україну, щоб допомагати українській армії боротися з Росією. І поки в Україні подихала 76-та Псковська дивізія, калінінградські морпіхи, мотострілки з Печенги та Нової землі, на півночі Європи формувалася нова геополітична реальність без Берліна і без Москви. Естонія та Фінляндія недавно оголосили про об'єднання ракетних комплексів своїх берегових служб. І тепер кожен русський корабель, який буде виходити в Атлантику, буде в прицілі натівських гармат уже по обидва боки Балтики. Фінські генерали взагалі відверто знущаються з русських і обіцяють їм, можемо повторити, ганебну поразку сталінської армії в 39-40 роках.
Фінляндія готова надати відсіч Росії, якщо ця надумає напасти. Україна виявилася надто жорстким шматком, щоб Росія змогла його пережувати. Фінляндія буде такою ж. Тімо Ківінен, головнокомандувач Збройних сил Фінляндії. Саме країни Балтійського басейну після США та Великої Британії витратили найбільше на воєнну допомогу Україні. Польща – 2 мільярди доларів. Естонія взагалі – третину свого військового бюджету. Загалом найбільше допомоги, а не лише воєнної, також надали саме північні країни. Польща на суму 0,5% свого ВВП, Норвегія та Естонія по 0,4%, Латвія та Литва по 0,3%. Буквально серед останніх новин з півночі Британія та Норвегія дадуть Україні 850 мікродронів на загальну суму 9 мільйонів доларів. Це дуже унікальні пташки. Вони страшенно маленькі. Від них окупант не сховається ніде. Ні в своєму штабі, ні навіть на паражі. Ще раніше Норвегія надала ЗСУ 22 самохідні гаубиці М109 та сотню систем морської ППО «Містраль». В планах також реактивна система М270, яка б'є на відстань від 30 до 300 кілометрів, і 5 тисяч снарядів до неї. Швеція, крім 5 пакетів допомоги, які включали ракети та техніку, ще й на рахунок ЗСУ перерахувала в липні майже 600 мільйонів крон. А це 1,7 мільярда гривень і наразі найбільша пряма пожертва нашій армії. Данія взагалі одна з перших почала допомагати ЗСУ. Ще 31 січня прем'єрка Фредеріксен оголосила, що її країна готова надати Україні зброю та техніку. На той час на таке наважилися лише Лондон та Вашингтон. Саме через повітряний простір Данії в обхід Німеччини йшли поставки британських НЛО. Протикорабельні гарпуни також надала Данія. Раніше за Копенгаген почали допомагати хіба Рига та Вільнюс, які їй надали перші партії «Стінгерів» ще 23 лютого. Важку артилерію готовий надати Амстердам. І президент Зеленський вже заявив, що це буде неприємний сюрприз для Москви. Навіть Ісландія, яка не має власної армії, вирішила допомогти Збройним силам України. Передала в користування свій повітряний флот, аби перекидати допомогу до України. Тобто навіть в дуже дієвому форматі «Рамштайн» маємо ще одну особливу, дуже активну групу донорів, які сусіль складаються з країн Північної Європи. І вони вже навіть формалізували свою діяльність недавно в Копенгагені. 17 червня прем'єр-міністр Великобританії Боріс Джонсон оголосив про масштабну програму підготовки військових ЗСУ. Всього через неї пройде 10 тисяч солдатів. Кожен курс триватиме кілька тижнів. За 2 місяці до неї також приєдналися Канада, Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція і серед останніх також північна країна Фінляндія, а з вересня і Литва. Але цей клуб поважних джентльменів – це не лише про танки чи ракети. Ми маємо нову геополітичну вісь – північну, від Лондона і до Гельсінків. В її основі Балтійське море – це якщо говорити географічною лексикою, а якщо геополітичною – то Балтійське озеро, яке закрило Москві вихід до Європи, до Атлантики. Тому тепер можуть напитися своєї нафти, занюхати газом, закусити пушниною чи поташем. Історичне вікно, яке так знавісніло рубали. Лоп, і нема. І щоб вже остаточно добити імперську пиху, саме скандинавські та балтійські країни запропонували заборонити в'їзд русським до Європи. Передбачаючи, що південні країни – Кіпр, Греція, Португалія, а також раніше зґвалтована русськими Німеччина – заблокують цю ініціативу, північні країни оголосили, що все рівно не дадуть русським виїхати до Європи. Робитимуть це самотужки. Парламенти Естонії, Латвії, Литви, Фінляндії, Польщі, Чехії та Данії закликали Євросоюз заборонити видачу росіянам туристичних віз. З 24 лютого з РФ до ЄС виїхало 1 мільйон русських, які насолоджуються європейським затишком в той час, коли їхня держава вбиває українців. Таку претензію висловлюють представники північних країн.
Данія заявила, що навіть якщо ЄС не скасує візи для громадян Російської Федерації, обмежить їх видачу самостійно, аж до критичного рівня. Фінляндія попередила, що з 1 вересня скоротить видачу віз на 90%. Крім того, підніме вартість консульського збору з 35 до 80 євро. Естонія ще 18 серпня припинила видачу віз громадянам РФ і заборонила в'їзд з туристичною чи діловою метою. Саме на Фінляндію, Латвію, Естонію припадає головний потік російських туристів після того, як було скасовано авіасполучення Російської Федерації з Євросоюзом. Не просто ж так, саме на півночі Європи найбагатші країни континенту. Хочеш вижити, будь адекватним. Там не схильні до ілюзій і набагато краще оцінюють реальність. Це не війна Путіна, це війна русських. І не лише з українцями, а зі всім цивілізованим світом. Холодний клімат та підступний ворог на порозі не дають нашим друзям на півночі часу на розслабуху, на ізі, на чілі, на сієсту. Південь може виховати душу, створити філософію та мистецтво, міркувати про вічне та різьбити прекрасне. А північ – це сталеві м'язи, які все це мають захистити. Так, можливо, готика похмуріша, ніж Коринфський ордер, базиліка та ман'єризм. Але зате точно більш функціональна перед ордою. Україна історично на перетині двох світів – м'якого та душевного південного і сталевого, міцного, північного. В нас органічно поєднався північний лицарський тип суспільства з його республіканською формою, з впливовим козацьким нобілітетом. Та з іншого боку, по південному вишукане мазепинське бароко, яке створили ці лицарі. Сталь та стиль. Нам потрібно пам'ятати, що стоячи на південному античному ґрунті, Україна високо впирається широкими плечима крижане північне небо. Єдесі чове військо, пісня степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине, як поборем воріженьків, слава не.